Життя окупантів у Криму більше не буде спокійним, куди б вони не ховали залишки своїх кораблів, штабів чи будь-яких інших об'єктів окупаційної присутності. Так описують сьогоднішні реалії для півострова у головному управлінні розвідки. Росіяни і досі не можуть оговтатися від ударів по штабу Чорноморського флоту минулого тижня. Хоча про деталі цієї атаки, як і про інші випадки бавовни, кремлівські пропагандисти воліють мовчати. Як ЗМІ країни-агресора подає своїм глядачам події на тимчасово окупованому півострові? Чи робить це взагалі? Розкаже Даніл Снісар. Блискуча спецоперація українських військових в Севастополі. А ще влучання по базам російських армійців на території півострова і військові аеродроми окупантів. Таким ми запам'ятаємо початок осені в Криму. Тобто нічого особливо не произошло. Успіхів на фронті нема. А як бавовну в Криму висвітлювали кремлівські пропагандисти? З'ясуємо далі. 22 вересня, Севастополь. Події того дня змусили неабияк понервувати кремлівську верхівку та вороже військове командування. Ще пак, адже тоді українські сили оборони підтвердили наміри щодо повернення Криму в Україну шляхом бездоганно проведеної спецоперації «Крабова пастка», завдавши влучного удару по штабу командування Чорноморського флоту. У перші кілька годин після інциденту про цей удар згадали лише місцеві – кримські пропагандисти. Ну як згадали? Трошки повибивало вікна, як то кажуть. Є незначительні повреждення оконного остеклення, кровельного покриття, будемо оперативно устраняти. Загальна мета російської пропаганди у комунікації власне з російським населенням – це дати таку кількість фактів, щоб, по-перше, заплутати людей і змусити просто втратити інтереси, увагу до цієї теми з одного боку. З іншого боку, треба підтримувати образ того, що все, що сказане по телевізору або від місцевої влади, це апріорі є правдою. На федеральному ТБ теж ні пари з вуст. У цей час Скабєєва, наприклад, разом з експертами обговорювала, чи дійсно у США зріс попит на повій під час проведення Генасамблеї ООН. Жриці любви буквально злітають з Лас-Вегаса і Європи. Це схоже на офіційний сльот проституток або на свого роду саміт. Чим менше взагалі у медіа надається уваги будь-якій новині, наприклад, про ті самі прильоти по Криму, тим, звісно, менше люди будуть про це думати і про це говорити. А інформаційний простір можна засмітити будь-якими іншими так званими переможними для Росії новинами. Офіційну інформацію щодо атаки на штаб того дня надали у Міністерстві оборони країни-агресорки. І знову ж таки у вигідному для себе світлі. Під час відбиття ракетної атаки засобами протиповітряної оборони збито 5 ракет. Внаслідок нападу пошкоджено історичну будівлю штабу Чорноморського флоту. За наявною інформацією, один військовослужбовець загинув. Апдейт. Один військовослужбовець не загинув, зник безвісти. Тобто вони намагаються створити ілюзію, що протиповітряна оборона на тому ж півострові не потужна, вона не пробивна, і все, що відбувається, це лише наслідки роботи цієї протиповітряної оборони. Більш активно про події у Севастополі пропагандисти почали згадувати ввечері і ділитися своїми сподіваннями, мовляв, хоч би крім рядових військових, там ніхто більше не загинув. Нанесен удар, просто вслушайтесь, по штабу, по зданию штаба, я понимаю, я надеюсь, что там только комендантская рота находилась. Комендантська рота і не тільки. Втрати підрахували наші військові. За даними розвідки, загинули 34 офіцера. Але ж чому так вийшло? Що з ППО і хто винен? Мабуть, ці теми активно обговорювалися експертами на РосТБ, спитаєте ви. Ні, адже винних вже знайшли. Тавро повісили на місцевих. Такий наратив пропагандисти просувають то там, то тут від початку тижня. Через 3 минути уже все было с нашей стороны, во всей красе. И видео, и фото, и все остальное. Но ведь вы делаете страшное. Вы делаете, ну, вы просто на зле на этом сидите, вы питаетесь. Какие же вы, простите, после этого патриоты? Это стандартная тактика смещения акцентов и переключения уваги. І призначення винних. Говорити про справжні причини цих речей російська пропаганда не може. Говорити про те, що їхня протиповітряна оборона, наприклад, не справляється з тими задачами, які на неї покладені, теж не можна говорити. Тому треба звинувачувати тих, кого покарати легше всього. Тобто цих случайних
свідків. Ну і для більшої патріотичності пропагандисти закликають владу карати людей по повній. Поки у нас будуть миндальничать и вычислять людей, как и заставлять их на камеру извиняться, ничего не произойдет. Как только у нас начнутся посадки и уголовное преследование тех, кто укладывает кадры результатов у него поражений, либо просто на телефон снимает количество корректировок, наблюдений по появлению в сети каких-то кадров, резко снизится. А ще після крабової пастки у мережі почали з'являтися так звані опитування так званих місцевих жителів про незламність, русський дух, ну і іншу маячню. До речі, це закономірність. Після гучних влучань російська пропаганда часто вдається до такої маніпуляції. Севастополь – город з великою історією. Много чего пережил. Мы всегда воевали. Трусить не принято в Севастополе. Нет, нет, нет. Это моветон. Они первые, наоборот, пойдут на защиту. Первые, как вот было в 2014 году, пойдут защищать, пойдут, отдадут свое все. Паники нет. Сам не севастополец, я с Урала. Ну, я здесь уже лет, наверное, 7 живу. Ось такі соцопитування, ось такі висвітлення лише тих думок, які підіграють російській пропаганді, це і є своєрідний прийом обґрунтування по колу, тобто підшуковування або створення тих фактів, які будуть один пояснювати інший. Більшість людей, вони схильні до конформізму і схильні бути з більшістю, якщо вони побачать там по телевізору, там в Тіктоці чи в інших соцмережах відео про те, що всі мешканці Севастополя чи всі мешканці Криму, вони за Росію, вони впевнені в силі російської зброї. Вони подумають, ну всі ж так думають, і я так буду думати. А що ж з командувачем Чорноморського флоту країни-агресорки Віктором Соколовим, про ймовірну загибель якого повідомляли сили спеціальних операцій? Напередодні він вдруге за останні кілька днів з'явився на ТБ. Щоправда, у подіях, які відбулися ще до 20 вересня. Чи не чергова це спроба Росії видати бажане за дійсне шляхом воскресіння командувача? Питання риторичне. У силах спецоперацій зараз уточнюють інформацію про долю Соколова. Даніл Снісар, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.